Глобус України. Однажды в українському селі построили за одну ніч величезний китайский забор Тин-Сяо-Пинь, а по-нашему просто Тин. И вот, одна сладкая парочка, Николай и Тамарочка, вирішили з того Тина соскочить в інше заграничне село. Тільки вони розбіжались і як подскользнулись і впали, ой, уявляєте собі, впали з Тина. А єврейці підсмотрели і назвали місто, куди многие стремятся свалить, Палестина. А председатель наш так расстроився, що та парочка уехала, аж всю ніч під стіной проплакав. Так що то місто стіной плача і назвали. Кстати, у Хранцюцькому селі, де наш председатель за день до этого корову пас, появилась стіна любви. Это ж получається бажання смак. Корова. О. Сделано в Україні.